Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримає рішення президента України про спільні військові навчання і поглиблену співпрацю з нашими партнерами. Для нашої країни це надзвичайно важливо, особливо сьогодні в умовах відбиття російської агресії, реформування Збройних сил України і становлення нашої сфери безпеки і оборони. Але водночас ми наполягаємо на тому, що Україна в першу чергу сама має бути сильною для того, щоб відбивати всі загрози зовнішні і внутрішні, які постають перед нами. Для того, щоб мати сильну армію, сильну дипломатію, в першу чергу треба мати сильну економіку. Коли українці матимуть роботу, коли власний національний продукт, вироблений в Україні, буде продаватися по всьому світу, коли стабільність гривні буде базуватися не на кредитах Міжнародного валютного фонду чи на вимиванні золотовалютних резервів, а на експортному потенціалі нашої країни, на збільшенню продажу української продукції за кордон, тоді буде сильна армія, сильна дипломатія і сильна наша країна. І найголовніше, у світі поважають тільки сильних. Тому, коли ми сьогодні напрошуємося, принижуючи, то за кредити, то на якісь інаугурації, то на якісь прийоми, коли ми будемо сильними, до нас будуть усі проситися. А будемо сильними лише за умови, коли в першу чергу відстоюватимемо національні інтереси України, інтереси рідної країни, коли працюватимемо не на схід чи на захід, а працюватимемо на свою країну, на своїх людей, на свою економіку, на свого національного виробника, на свою безпеку і оборону. І тому Радикальна партія наполягає на тому і вимагає від влади діяти виключно в національних інтересах України і не демонструвати гнучкість спини перед усіма ким завгодно.